Законопроєкт представника монобільшості Максима Бужанського пропонує скасувати обов'язкове вивчення 80% предметів у школах українською мовою. Також у разі ухвалення пропозиції скасовується перехід учнів 5-11 класів російськомовних шкіл на українську мову навчання. Те, що пропонує пан Бужанський, це є якраз дискримінацію російськомовних українських школярів, які не отримують нормальної можливості швидше перейти на українську мову, швидше адаптуватися в україномовне суспільство і в україномовну освіту. Насправді, ініціатива Бужанського заважає українським школярам. Монобільшість планувала поставити законопроєкт Бужанського на 16 липня, у 30-ту річницю підписання декларації про державний суверенітет України. На думку екс-спікера Верховної Ради та діючого депутата від опозиції Андрія Парубія, це не співпадіння, а частина гібридної війни. Для будь-якого патріота боротьба за українську мову і війна проти Росії на передовій – це та ж сама війна. Бо війна проти України і Росії і політичні переслідування, які робить Росія проти України і теперішня влада, це та ж сама частина гібридної атаки Росії проти України. Закон про мову став одним із головних надбань 8-го скликання Верховної Ради. Його ухвалення супроводжувалося інформацією про можливі утиски мов нацменшин, жоден з яких за рік дію закону не підтвердився. Розквіт української мови після століть тотальної русифікації – це місія, яку нам належить звершити. Повага до прав людей, які говорять російською та іншими мовами – це теж важливо. Це європейська практика, якою ми неухильно дотримуємось і будемо дотримуватися. І люди доволі швидко переконаються, що новий закон на це жодним чином не засіхає. Міфи про утиски російської мови в Україні живуть виключно у фейках російської пропаганди. Питання мови стає визначальним для Кремля у якості виправдання власної агресії і територіальних претензій до сусідів.